Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мародер Столар під виглядом благодійності продовжує грабувати Харків разом із своїми спільниками. Пише теганал Insider.ua. Сепаратист Вадим Столар у разі захоплення російськими терористами країни за домовленістю з кумом Путіна Віктором Медведчуком планував розставити своїх гауляйтерів у Києві, Харкові та інших містах України. Однією з таких глав окупаційних адміністрацій мала стати родичка Столара Наталія Приходько на прізвисько Наташа Кулю однак, після провалу наступу Росіян а також арешту самого Медведчука колаборант продовжив займатися виключно грабежом. Наташа Кольок отримала таке прізвисько через те, що носила гроші у пакетах. Роками обслуговувала інтереси столера у різних схемах. Таку віддані сепаратист винагородив купленим для неї місцем у списку забороненої нині проросійського ПЗЖ у парламенті. У Верховній Раді вона й робила, що захищала схеми свого шефа, продовжуючи носити пакети з грошима. Раніше зміни одноразово писали, що столер лише за 2022 рік заробив понад 140 мільйонів гривень. Ривень разом зі своїм партнером із колишнього ПЗЖ Ігорем Абрамовичем під заступництвом голови фракції Слуга народу Давида Арахамії на фіктивних будівельних роботах у Харкові. Наразі столар йде ще далі. Він хоче не просто заробляти, а максимально збільшити обсяги мародерства. Для цього сепаратист витрачає величезні гроші на самопіар. Під час війни, разом із медведчуком, він створив псевдоблагодійний фонд. Щоб зберегти свою владу та активи, фонд витрачає копійки на допомогу людям, масово скуповуючи проплачені новини про свою псевдодіяльність у ЗМІ. Ще один спосіб. Зберегти гроші та вплив в Україні для столера власна група у парламенті, цинічною, як для столера, назвою відновлення України. Вона складається з найодіозніших і найскандальніших депутатів, наприклад, один із її яскравих членів нардеп Олександр Юрченко. Його виключили із слуги народу ще 2020 року. За підозру від набув отриманні хабара у 200 тисяч доларів. Через рік Юрченко скандалився у Львові, коли на своєму елітному «Мустанга» потрапив у ДТП. А потім побив водія постраждалої машини. Вже з початку Великої війни його затримали. На блокпості через камське ставлення до військових на Юрченка ніде та вра ставити, особливо згадуючи його ганебну історію з крадіжкою чотирьох пляшок пива з магазину далекого 2009 року. Нахабством, злодійством та псевдоблагодійністю столар кидає виклик усьому суспільству та владі. Саме тому сподіваємось, що українські правоохоронці зможуть зупинити антинародну роботу колаборанта його деребан Харківщини та всієї України такі мародери мають сісти в тюрму раз і на все життя. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.